Evet, bugün İslam dünyasının en büyük bayramlarından birisi Kurban Bayramı. Halkımız ve bütün İslam alemine hayırlı olsun. Gelecek bayramı inşallah vatanımızda hep milletimizle beraber işgalcilerin kurtarılgan serbest Kırım'da karşılarız değiliz ama öyle olmay. Savaş devam ediyor. Demek sınavlar daha devam ediyor. Bu mübarek bayram içinde elbette ben Ukrayna'ya başarılar dileyim. Askerde helak olan, şehit olan insanlara Allah rahmet eylesin. Şifalar dileyim yaralıları ve umut ederiz ki mutlaka biz vatanımıza kaytacağız. Те, що ми сьогодні всі разом, це велика радість. Але разом тут, в Києві, ми віддалені від окупованого Криму, там народ кримсько-татарський, там наші брати. 12 років окупації, дуже великі випробування продовжуються. В Криму репресії, переслідування. Я дуже хотів би, щоб всі, хто в Криму зараз, в окупованому Криму, відвідуючи ці дні своїх близьких, рідних, вони обов'язково відвідали би і сім'ї політв'язнів. Сьогодні ми святкуємо найвеличніше свято Курбан Байрам. 12-й рік поспіль після окупації Криму, 4-й рік після повномасштабного вторгнення. Це саме велике свято для всіх нас, мусульман, кримських татар. Це свято навчає нас любві до Аллаха, Субхану ва Тааля, повної покірності, жертовності. І саме це ми робимо. І наша боротьба триває, і вона обов'язково закінчиться перемогою, я в це вірю. Це свято милосердя, добра, тепла. Не дивлячись на попередні важкі ночі, які переживають всі українці у нас в країні, ми все-таки знаходимо внутрішню силу підніматися і робити радісні дні для себе, для одне одного, для наших дітей, тому що це важливо, аби діти, які зростають наразі у війні, все ж таки у них дитинство було.